прославився Дух Святий, прослав ім'я Ісуса Христа зараз тут, на цьому місці, через це слово. Амінь. Присядьте, будь ласка. Отож, як я казав, сьогодні будемо говорити те, що буде спонукувати нас задуматись над таким поняттям «страх Божий». А саме, тема, яку сьогодні будемо розбирати, називається так. За 5 хвилин до виходу з церкви. За 5 хвилин до виходу з церкви. І ми можемо зараз собі уявити, отам у нас є вихід. Бачите, у нас є вихід. І можна подумати, що я говорю про цей вихід. Ні, я говорю не про цей вихід. Хоча цей вихід теж рано чи пізно відбудеться. Ми закінчимо служіння, ми вийдемо. Я говорю про вихід, коли людина залишає спільноту. Коли людина залишає спільноту віруючих людей, та, які за неї турбувалися, молилися, яким вона в свій час допомагала так само. І от які ознаки того, що ми перебуваємо за 5 хвилин до виходу з церкви. Чому важливо про це тему говорити? Тому що, друзі, Господь є добрий пастир, Бог є добрий пастир, який хоче нам дати необхідне, все необхідне для того, щоб було всесторонньо розвинуті, щоб ми знали істину, знали правду і перевіряли себе по Слову Божому. Все, що буде говоритися, буде по Слову Божому, деякі місця я буду розказувати, а я вас прошу всі місця записати для особистого вивчення. Це дуже важливо вдома посидіти, почитати. Чи правду говорить проповідник? Писання навчить, один говорить, інший розрізняєте. Розрізняєте, що говориться, чи, що ж там є, чи то від Духа Божого, чи то ні. Отож, деякі місця я буду описувати, деякі ми конкретно будемо зачитувати. За 5 хвилин до відходу до виходу з церкви. Починаємо історію, яка стосується дії. Запишіть, будь ласка, дії 4 розділ з 34 вірша по дії 5 розділ 3 вірш. І так, дії 4:34, рисочка, дії 5 вірш 3. А я розкажу, що там написано. Там йдеться про потужний рух церкви. Який рух? Це перша апостольська церква. Там він, ви знаєте, після першої проповіді навернулося 3000 людей, після першої проповіді апостола Петра. І який в них рух? Вони живуть комунною. Вони мають Слово Боже все, говорять Слово Боже все спільне. У них було все спільне. І як вони забезпечували до одного фінансами? А ось були люди, які мали трошки більше за інших. Вони мали поля, вони мали будинки, вони продавали це. І вони клали це біля їхніх апостолів. І тут говориться про Йосипа, званого Варнавою, пам'ятаєте? Йосип, званий Варнава, який був названий син Потіхи, який продав поле, приніс біля їхніх апостолів. І ось так, ну і це те, що він приніс, роздавали апостоли, потім діакони, і вся комуна підтримувала один одного. І тут такий, це такий чудовий приклад. Син Потіхи, Варнава, Йосип, потім з Варнава цей буде ще в Новому Заповіті використовуватись Духом Святим, якому скаже Варнава, я виділяю його на місіонерську подорож в Антіохію, він ще буде потужно використаний Богом. І відразу після такого хорошого прикладу іде негативний приклад. Як ви знаєте, тут я вам сказав 4 і 5 розділ, насправді в оригіналі немає розділів, немає віршів, розумієте. Це було пізніше все додавано, все це один суцільний текст. Тобто в одному оточенні, в одному, скажімо, тексті є прекрасний приклад Йосип, званий Варнава, і відразу в нашій Біблії 5 розділ, 1 вірш, Ананія і Сапфіра. Що вони роблять? Вони роблять те саме, що інші. Зараз дуже важливий урок. Вони роблять те саме, що інші. Вони так само продають, але не від щирого серця. Звідки я це взяв? Там написано, що вони частину того тих грошей вони приховали. А сказали ось таку суму ми продали. І Петро йому говорить, хто вас намовив? Сатана намовив тебе Духу Святому неправду казати. Зауважте момент. Спільнота, комуна, так? Церква. Є якийсь певний напрямок. Ми щось всі робимо. І серед нас можуть бути, які роблять це, як Варнава, син Потіхи, від щирого серця. А ті є інші, які так само це роблять. Є зовнішній вигляд. Але роблять це, можливо, з підпалки, як кажуть. Можливо, роблять тому, що інші роблять. Можливо, роблять тому, що їх запитають. А внутрішнього спонукування, щирого, чистосердечного, немає. Але ж але що ж Богові потрібно? Подивіться, як Бог суворо дав їм вихід з церкви. Ви бачите, який вихід? Пам'ятаєте, що було з ними? В них був вихід з церкви смертельний. Вони померли. Апостол Петро їм сказав це, і їх винесли інші молодші служителі, вже мертві. І чоловіка, а потім вже і дружину. Друзі, за 5 хвилин ви перебуваєте.
вбиваєте за 5 хвилин до виходу з церкви, коли ви робите те, що роблять інші церкви, те, що є добре, але не від щирого серця. Нема там щирості, нема там того, щоб сказати: «Господи, я прошу тебе, поможи мені це зробити, я хочу це зробити, я хочу молитися за інших, бути на молитовних служіннях, я хочу бути на постах, я хочу бути на домашній групі». Не тому, що інші ходять, я хочу, Господи, жертвувати тобі, Господи, я хочу бути як Авраам, який давав тобі десятину. І Бог його благословив, як Яків давав тобі десятину по обіцянці, ти його благословив. Я хочу бути в цьому напрямку, в цьому, в цій течії. Зовсім не так, це Ананія і Сапфіра. Вони сказали: так, ми будемо це робити, можливо, щоб на нас косо не подивилися. Всі це роблять, а ми що? Але в такому стані, друзі, ви за 5 хвилин до виходу з церкви. Знаєте, чого нема в такому сенсі? Вони сказали неправду, так? Вони прямо сказали неправду, і апостол Петро це сказав. А який уривок ми знаємо чудово, який говорить, що не може в серці жити разом з неправдою? 1 Коринтян 13 розділ, пам'ятаєте, там 6 вірші написано. Любов, вона не радіє неправді, а радіє правді. Любов не може в одному серці жити з неправдою. Прямий висновок: в їхньому серці просто не було того, що потрібно всім нам кожен день, за що потрібно молитися в першу чергу. Господи, дай мені любові. В їхньому серці не було любові. Не було любові, немає щирості. В першу чергу не було любові до Бога. Як Бога можна обманути? Їх Петро сказав: ви ж Духу Святому неправду говорите. На що ви надіялись? На що ми надіємось, коли ми щось робимо? Ми робимо це не від серця, що Бог це прийме? Ні, друзі, правду вам кажу, Слово Боже вам кажу, Бог не буде приймати те, що не від щирого серця. Писання нам каже, в Єремії написано: і ви будете шукати мене, і знайдете мене, якщо будете шукати мене, всім своїм серцем. І цей вірш ми розбирали на домашніх групах. Закликаю, будь ласка, відвідуйте домашні групи, там вам буде Господь говорити своє слово. Раз. Ананія і Сапфіра. Ті, що робили те, що інше, але не від щирого серця. Другий пункт. Коли ми можемо бути ще за 5 хвилин до виходу з церкви? Це інша людина, я буду говорити долі. Навіть не вірші, а долі, людські долі. Ананія і Сапфіра є. Тепер інша доля. Це є маленьке послання, це третє послання Івана Богослова. Там всього лише один розділ, там небагато віршів. Ми зачитаємо вірші, там є вірші 9 і 10. Ви собі запишіть. Третій розділ послання до Івана, вірш 9 і 10. І там говориться про Діотреф. Діотреф – це був люб, як написано там про нього, що він любить бути першим в цій церкві. Він любить бути першим. І який його гріх? Апостол Іван присилав туди братів. Вони подорожуючі проповідники, але цей Діотреф не хотів приймати цих братів, які приймав апостол Іван. Він не хотів приймати кого? Коли він відкидував цих братів, кого він відкидував? Того, хто їх посилав. А саме його єпископа, його апостола Івана. Пам'ятаєте, як Ісус сказав? Нас коли відкидують? Не нас відкидують, а того, хто за нами стоїть. Він відкидував тих людей, тому що їх посилав апостол, єпископ, можна сказати, наглядач їхньої церкви, це був Іван. Що можна сказати про таку людину? Вона, якщо ви запишете і добре почитаєте, ця людина, вона не приймала братів, вона обмовляла старших своїх, тобто старших пасторів, апостолів, єпископів, і вона ще боронила, не хотіла, боронила іншим слідувати, тобто приймати цих братів, слідувати за наставленням своїх пасторів, єпископів. Що про таку людину можна сказати? Людина, яка була не здатна підкорятись. Якщо Ананія і Сапфіра – це ті, які робили не від щирого серця, то ця людина була не здатна підкорятись. Ви перебуваєте за 5 хвилин до церкви, перевірте себе, свою здатність підкорятись. Ніхто з нас не може ідеально підкорятись. Ми будемо в нашому смертельному тілі, в якому живе гріх, до останнього нашого подиху. Але ми можемо приймати рішення в своєму житті. І можемо приймати рішення як в плюс, так і в мінус. Діотреф сказав: я не приймаю, бороню все, і навіть буду обмовляти. Ось яке було прийнято рішення. Це доля в мінус. Є долі в плюс, наприклад, Йосип, званий Варнавою, який прожив своє життя в плюс для Бога, а є долі в мінус, ціле життя змарноване. Задумайтесь, друзі, за 5 хвилин до ми перебуваємо тоді, якщо в нашому серці нема бажання навчитись підкорятись.
І це вам говорить людина, яка не підкорялась і підкорялась. Такі самі, як ми. Я не ідеал, і я не є, знаєте, ні плюс, ані мінус. Кожен з нас є той, хто має і в собі добре, і хороші приклади, і погані приклади. Але ми всі читаємо Слово Боже, і питання, що ми з цим робимо? Дивіться, що говорить Слово Боже? Той самий апостол Іван, 1 Івана, 2 розділ, 18 вірш. 1 Івана, 2 розділ, 18 вірш. 18 і 19. Це собі запишіть. 1 Івана, 2 розділ, 18 і 19. Там написано, друзі, про те, що є церква, а в церкві є наші і не наші. Як так? От є церква, і в церкві є наші і не наші. Як стати не нашим? Як стати не нашим? В 9 вірші там написано про Антихриста, про дух Антихриста. А дух Антихриста – це явно що? Що зробив сатана? Не підкорився Богу, проти став Богу, не хотів слухатися. Дух Антихриста може легко атакувати церкву. Там, де є, немає навчання про вірність і невірність. Там, де немає навчання про нашу особисту відповідальність перед Богом, про обіцянки, ми сказали. А в нашій церкві є це навчання. Ми це проповідуємо відкрито, про те, що ми дали обіцянки Богу, що Бог дивиться на нас. І ось тут, як стати на нашим? Ще раз. Дозволити Духу Антихриста керувати нашим серцем. Як це відбувається? Все починається з думки. Все починається з думки. Мені це не подобається. Може бути інший варіант. Мене це дістало. Може бути варіант, хай він подивиться, або вона подивиться на себе. Може бути варіант, мені це набридло, так і так. Може бути варіант, а я не бачу цього в Біблії, а це неправда, хоча все це є в Біблії. Розумієте? Дух Антихриста може перекручувати Слово Боже. А кінець того всього, і ви не хочете підкорятися. І я не хочу підкорятися. Це тоді, коли ми йдемо за Духом Антихриста. І що відбувається, друзі? Ми попадаємо в ситуацію, коли за 5 хвилин від виходу з церкви, зазвичай ще одне з таких яскравих ознак, це тоді, говорить з власного досвіду, коли ми хочемо кинути служіння. Не говорю вам щось байків, маю право це говорити, бо все говорю з власного досвіду. Особливо тоді, коли в нас виникає думки, я був вірний, я це робив, а зараз вже не можу. Є. Але Ісус той самий, просто ми не ті самі. Зауважили? Ісус той самий, ми не ті самі. А чому? Хтось щось нас посіяв. Хтось щось нас посіяв, а ви це не відбили. Ми, служителі, це не відбили. Все. І воно дало свій плід. Ви знаєте, Діотреф – людина, яка була не здатна підкорятися Богу. І в тому самому ринку, от так само, як Йосиф Варнава і Ананія Сапфіра, Бог мені показує цей уривок, і знову ж таки, позитивний приклад і негативний. Якщо Діотреф негативний приклад, вірші 5-6, взагалі послання адресоване Гаю в першому вірші, а вірші 5-6 говориться, який є Гаю. А він молодець, виявляється, він зовсім не такий, як Діотреф. Він підкоряється апостолу Павлу. І там написано про нього, що про його любов засвідчено церкві. Опа, знову слово любов. Тільки що про Ананію Сапфіру ми говорили в їхньому серці, якщо в тебе є любов, ну як ти можеш брехати? Як ти можеш бути лицеміром, якщо в твоєму серці любов? Якщо любов є, питання вирішено. Ти рухаєшся в любові, Дух Святий працює щирий, ти прагнеш цього. Тут ми бачимо, Гай мав любов, мав похвалу від церкви. А Діотреф, знаєте, про нього написано, там у вірші 8-9, що і після них написано, що людина, яка Бога не бачила. Пам'ятаєте? Доброчинність. Бога пізнав. А людина, яка чинить зло, навіть Бога не бачила. Але в нашому недосконалому світі, там, де працюють духи лукавства, навіть така людина може бути на чолі церкви. І вести сліпим. Дуже важливо, щоб ми себе перевірили. Що в нас є в серці? Чи я готовий підкорятися? Чи я готовий підкорятися? Далі. Ще одна людина, так само, позитивний приклад і негативний приклад. І це останній буде. Демас. Хто пам'ятає таке ім'я? Демас. Для мене, чому я його запам'ятав? Тому що про нього сказано, це можна, покажіть цей вірш, це 2 Тимофій 4.10, що Демас покинув апостола Павла. Людина, яка увійшла в історію, як той, хто покинув і покинув, тобто не повернувся. Бо Демас мене кинув цей вік полюбивши. Цей вік. І пішов до свободи. І так далі. От. І якщо можна наступний вірш, покажіть. Наступний відразу після 11.
Зо мною сам тільки Лука. Контекст. Димас мене покинув, полюбивши цей вік. Зараз ми про це пороздумуємо. Зі мною тільки Лука. А тепер, будь ласка, подивіться Колосян 4.14. Колосян 4.14. Цьому рибку, знову ж таки, два цих прізвища імені є. Вітаю вас, Лука, улюблений лікар, та Димас. Так? Це до Колосян. Так? Вони разом, вони в команді. Павло, Димас, Лука. Так? Улюблений лікар. А тепер, будь ласка, подивіться Филимон 24. Филимон, маленьке послання. 24-й вірш. Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співробітники. І ми тут бачимо, що Димас на рівні з Лукою, на рівні з Марком, чи Євангелії ми читаємо, і Аристархом, удостоюється звання мої співробітники. Співробітники, мої помічники, мої молодші пастори, апостола Павла. І ми бачимо, картина нам малюється. Лука, Лука, Лука. З Павлом. Димас, Димас і нема. Покинув мене. Покинув мене. Ви пам'ятаєте, чому Димас покинув? Лука є. Лука залишився. Ви бачите? В одному тексті, в одній життєвій ситуації. Позитивний приклад, негативний приклад. Ті, які наші, ті, які не наші. Ті, які були вірні, ті, які були не всі в одному. І ось тут питання. Ви зауважили, чому він покинув цей вік? Чому він покинув служіння своє? Цей вік полюбивши. От тут ми трошки пару хвилин задумуємось над цим питанням. Цей вік полюбивши. Ми знаємо, що в нашому житті є три основних таких великих ділянки життя. Це є наша сім'я, це є наша робота, це є церква. І в кого як ще буває, зазвичай, ще бувають хобі. В кого як. Основно це сім'я, робота, церква. Можливо, хтось ще займається іншою громадською діяльністю і так далі. І ось перед нами стоїть питання, як нам розібратися з нашими пріоритетами? Як нам розібратися? Чому я говорю про ці наші пріоритети, чому я говорю про сім'ю, про роботу, про церкву? Всі ми є в цьому віці. Тут написано, Димас полюбив цей вік. Ну, ми всі є в цьому віці. Ми всі. Цей вік, це мається на увазі, це перший стан цього світу. Що світ лежить, сам апостол Іван каже, цей світ лежить у злі. Ми самі були частиною цього зла, ми самі були не підкорені Богу. Писання нас прямо називає дітьми гніву, на якими Бог мав проявити гнів. Але ми увірували по милості Божій, Христос нас перестав з-під влади сатани у своє царство. Але ми далі живемо в цьому злому віці, який хоче проникнути в нас. І якщо цей вік хоче проникнути в нас, то рано чи пізно в когось хтось впаде. З кимось це вийде. Іначе сатана б це не робив, якби це було без смислу. Не було б змісту йому це робити. Значить, це виходить. Значить, виходить збити людину. Значить, це можливо. Так, щоб ми, зауважте, полюбили цей вік. А зараз я покажу інший вірш. Ви зауважили, як червоною ниточкою через цю проповідь іде слово «любов». Ананія Сапфіра не мала любові, казали неправду. Діотреф не мав любові. Не міг підкорятися своїм старшим. Тепер тут Димас полюбив, але що він полюбив? Відкриваємо, будь ласка, вірш Луки 10 розділ, 27 вірш. Луки 10 розділ, 27 вірш. Будь ласка, покажіть його. Люби! І тут сказано прямим словом, заповідь Божа. Люби! Невже тут написано «люби цей світ»? Ви пам'ятаєте, як апостол Іван говорив про цей світ? Що є в цьому світі? Пожадливість нашого тіла, те, що хоче наше тіло, пожадливість наших очей, те, що хоче наші очі, тобто наша плоть, наші низькі інстинкти, наші, все, що не духовне, все, що не любов, все, що не доброта, все, що не прощення, все, що не довготерпіння, того повно в цьому світі воно є в нас. Але тут зовсім інакше. Люби Господа Бога свого. Зауважте чим. Друзі, давайте себе перевіримо, задайте собі питання. Всім своїм серцем. Коли останній раз? Ви можете про себе сказати, я люблю Господа всім своїм серцем. А це означає, Боже, я на максимумі того, що я можу для тебе робити. Я стараюсь. Я на максимумі. Розумієте, що я всім серцем? Я на максимумі.
Я стараюсь зі всіх сил. Там написано, всією силою, всім розумом, всією душею на максимум. І якщо я люблю Господа Бога, якщо моє серце наповне любов'ю, як ви думаєте, в мене виникне бажання не підкорятися? В мене виникне бажання злицемірити? В мене виникне бажання покинути те, що Бог у мене достойно? З власного досвіду вам кажу, друзі, якщо серце не наповнене любов'ю, ну неможливо, неможливо жити християнським життям. Неможливо бути вірним, неможливо бути співпорним тим, хто слухається, смиренним. Нема, нема можливості. Любов є ключ до всього. Любов є ключ. І ось тут, Луки 14 розділ, 26-27 вірш, будь ласка, покажіть. Вірш, який може бути дуже болісним, а декому цей вірш взагалі не зрозумілий. Будь ласка, Луки 4, 26, 27 вірш. Будь ласка, зауважте. Там написано про того, хто приходить до мене. Одного дня в нашій церкві так прийнято зазвичай, коли людина хоче покаятись, ми закликаємо наперед, вона виходить, ми молимось. Ми молимося за цю людину, ми благословляємо цю людину. Вона, і ми кажемо, ти не виходиш до мене, ти не виходиш до служителя, ти виходиш до Ісуса Христа. Ось сюди. І людина виходить, ми молимось. І ця людина дійсно приходить до мене. Але що означає, друзі, ми прийшли до Ісуса Христа. Там є таке слово, коли хто приходить до мене і не зненавидить, і там всі найближчі родичі, і жінка, і діти, а в кінці, друзі, своєї душі. Як? Цей вірш як лезом по душі. Як це зрозуміти? Невже не може такого бути, що там, що таке сказав Христос? Так, дійсно, не може бути такого, що Христос каже ненавидьте свого батька, свого матір. Ісус не каже, звичайно, ненавидьте свого батька або матір, або свою дитину, бо він навпаки каже, люби ближнього свого. Трошки далі в наступному вірші. Це в наступному вірші, якщо покажіть, що було видно. А, це не тут. Але в тому ж самому уривку там є люби ближнього свого, як самого себе. Пам'ятаєте, перед тим люби Бога всією душею і всім серцем, і люби ближнього самого себе. Тобто не може бути, що він каже ненавиди. Але щоб зрозуміти цей вірш, це легко порівняти. Пам'ятаєте, Ісус каже, якщо око твоє спокушує тебе, що він каже зробити? Ну, він ж не має на увазі реально взяти собі, виколоти око. Чи якщо тебе рука спокушує, візьми сокиру, відрубай, чи нога і так далі. Він, звичайно, це прийом літературний. Він як учитель, раввий, він використовує різні літературні прийоми для того, щоб захопити увагу людини, щоб вона різко намалювалася картина для цієї людини. Ми теж використовуємо різні прийоми. Кажемо, як грохом об стінку. Так, відразу щось намалювалося, щось зрозумів. Хтось, картина малювалася, образ. Так тут йдеться мова про те, що це просто гіпербола, перебільшення. Це він показує, наскільки має бути розрив між тим, що я відчуваю до своєї дружини, між тим, що я відчуваю до своєї дитини, до своєї мами, до свого батька, розумієте? І навіть до своєї душі, і тим, що я відчуваю, повинен відчувати до Господа Бога. А знаєте, як це називається? Те, що ми тільки що читали. Всім серцем, всією душею, всім розумом, всією силою. Скажіть, будь ласка, ми всі читаємо Біблію. Про кого ще так сказано, що ми так його любили? В Біблії. Про кого ще так сказано? Нема. Нема. Величезна відстань в нашому розумінні. Де стоїть Бог? Наше відношення до Бога настільки має бути високо відрізняється від того, що тут є. Якщо я люблю номер один Бога всією душею, всім серцем, всім розумом, відповідно, я буду наповнюватись цією любов'ю. І вона буде витікати. Я буду любити свою дружину, я буду любити свою дитину, я буду любити свого пастора, я буду любити свого пастора домашньої церкви, я захочу підкорятись, я захочу робити те, що роблять усі в церкві, але від щирого серця, яке освячено любов'ю, розумієте? І я не захочу кидати, я не захочу кидати. Друзі, це слова, вони говорять про любов, але на початку я казав, страх Божий. Це любов у страху Божому, що я боюся зробити неприємне своєму батькові. Чому ми потребуємо це слово почути? Ми потребуємо це слово почути, тому що кожен з нас, як кожен з нас є падша людина з розумом, який недосконалий,
з душею, яка недосконала. Навіть Писання каже, послані до євреїв, що нам треба очищатися від скверни духа і плоті. Не тільки душі, а саме духа. Ось наскільки ми є аж глибоко, всередину недосконало. І ми потребуємо, щоб ми себе перевірили по цим поняттям. Чи я щирий? Чи я те, що я роблю від щирого серця? Ні, Господи, прости мене, я лицевірю, очі очисти моє серце. Господи, я хочу наповнити свою любов, я люблю тебе, я хочу тебе любити всім серцем, наповнений Духом Святим, я хочу сидіти за тобою. Боже, в мене, в мою голову приходять погані думки. Я не розумію цього служителя, або цю сестру, або цього брата. Ну, вона мені говорить, він мені говорить, мені це неприємно, мені це боляче. І я не так це розумію. Боже, відкрий мені, от ти мій пастир добрий, відкрий мені слово Твоє. Писання каже, якщо ви шукаєте Господа всім серцем, неможливо, що ви не отримуєте відповідь. Може бути так. Ви закрили своє серце, я знаю, як правильно. Себе обманюєте, каже, ідете в піст, ідете в молитву. Але серце своє, я помолився, попустився, все, але ж серце було. Я зробив, але ж це знову ж таки, чому? Не від щирого серця. Не може бути відповіді, не може. І оце, друзі, Димас, людина, яка йшла в історію, який був раз, два, згадує, як співробітник Божий, але покинув, на жаль, покинув, полюбивши цей світ. А цей світ, друзі, ви бачите, він поставив пріоритетом не служіння Богу, а щось інше. Щось інше. Полюбив цей світ. Велика відстань між любов'ю до того, хто тут є, до свого. Я дякую Богу за свою роботу. Це робота, яка в мене є, це робота від Бога. Я дякую себе за свою сім'ю. Це моя сім'я, яка від Бога, дари Божі, які дані мені. Я дякую Богу за свою церкву, за братів і сестер. Але так, як я буду відноситись до своєї дружини, чоловіка, до своїх дітей, до працівників, до пастора, до моїх співслужителів, все це буде залежати від того, від моїх, пам'ятаєте? Приклад, вертикальні відносини з Богом. Є любов. Є любов. Є тоді буде читання Слова Божого. Якщо є читання Слова Божого, є відповідно серце освячено, того, що наповнене серце, буде говорити що? Уста. Те будуть, серце мене рухає, я говорю, я так дію, і я знаходжусь перед Божим благословенням. Друзі, висновок. Ми можемо бути Йосифом, який пожертвував велику суму і зробив це щиро. Ми можемо бути Ананієм Сапфіром, який так само пожертвував і так само велику суму, але зберігав, зробив це нещиро, хотів так, як всі, а вийшло не так, бо робив нещиро. Ми можемо бути, друзі, Діотрефом, який не любить братів. Нема братолюбства в ньому. А як відповідно, як я не люблю, ну як я можу слухати свого наставника, як я його не люблю? Неможливо. Простий приклад, як це перевірити. Коли в останній раз ви молилися за свого наставника? Той, за кого ви молитеся від щирого серця, ви не можете його, ну, ви не можете мати якісь погане щось до цієї людини. Ви любите цю людину. Розумієте? І третій пункт, ми можемо бути або Димасом, який покинув, або тим Лукою. Так? Лука, який був з апостолом. І, до речі, він є той, хто написав дії апостолів, хто з ним був до останнього, з апостолом Павлом. Зараз на час буде молити. Як ви думаєте, до чого я можу закликати після такого слова? Я можу закликати до одного, до двох речей. Господи, очисти моє серце, раз, тобто через покаяння, а друге, Господи, наповни моє серце. Очисти і наповни. Давайте будемо молитися. Ми потребуємо зараз, щоб Господь торкнувся нашого серця, щоб Господь торкнувся нашої церкви, кожного з нас особисто. Це слово до наших сердець. Вся червона нитка цього слова – це є любов. Любов. І як ви зауважили, я ні разу не сказав, чекайте, шукайте, щоб вас любили. Ідіть, шукайте, щоб вас любили. Я зараз. Все слово було «люби», «люби». І тоді не буде цих за 5 хвилин до виходу з церкви. Ти будеш сильний в Господі, стояти міцно, служити Господу вірно, любити братів і сестер. Будеш підкорюватися братам, сестрам, які старші за тебе. І давайте будемо молитися зараз за те, щоб Бог простив нас. Давайте ми не будемо лицемірити, що в нас нічого такого немає. Давайте будемо просити у Бога, щоб він наше серце
звільнив від непідкореності, від гордині, від нелюбові. Давайте зараз просити, молитися Бога, просити.